Цікава та трагічна постать в українському музичному мистецтві. Його ставлять на один рівень з відомими європейськими композиторами. Проживши усього 42 роки, він залишив по собі багато шедеврів у різноманітних жанрах. Ось уже більше 70 років звучать у виконанні юних піаністів п'єси митця. У чому секрет успіху композитора? Чому його музика до цього часу залишається такою ж яскравою та сучасною? Житомир. Одне із найстаріших міст України. Тут жило і працювало багато талановитих діячів у галузі мистецтва. Житомирське музичне училище імені Віктора Косенка названо на честь талановитого українського композитора, піаніста та педагога. Віктор Степанович Косенко народився 23 листопада 1896 року в Петербурзі в сім'ї військовослужбовця. Через два роки його батька перевели до Варшави. Там і пройшло дитинство хлопчика. Кар'єра військового не приваблювала юнака, адже він мав тонку і романтичну натуру. Тому вже досить рано почала виявлятися його пристрасть до музики. Віктор хотів продовжувати розвиватися у цьому напрямку, та почалась Перша світова війна. Родина Косенків змушена була залишити Варшаву і повернутися на батьківщину. Та незабаром, після закінчення консерваторії, Віктор Косенко отримує направлення на роботу. Доля закидає його в Житомир, де він оселяється у своїх рідних. Спочатку він починає займатися педагогічною практикою, навчає гри на фортепіано та веде теоретичні дисципліни в музичній школі. Нині це Житомирське музичне училище, якому в 1938 році було присвоєне ім'я Віктора Степановича Косенка. Віктор дуже любив дітей. Він ретельно готувався до занять і з прискіпливістю підбирав твори для своїх виконавців. Діти також дуже поважали і обожнювали викладача. Свою любов він пізніше виразив у низці творів для дітей та присвячених дітям. Юний Косенко вже тоді зарекомендував себе як дуже обдаровану і відповідальну людину. Та цьому сприяло не лише безмежне бажання творити, натхнення також музиканту додавала його муза. Тут Віктор Косенко закохався і одружився. Мав свій невеличкий, але затишний гостинний дім на колишній Дмитрівській. Згодом хвороба змушує кохану перебратися до столиці, а Віктор залишається в Житомирі і тяжко працює, щоб висилати всі свої гроші дружині. Займаючись також композиторською діяльністю, всі твори житомирського періоду він присвячує саме їй. Вони бачились дуже рідко, проте в своїх листах до неї він передає всю ніжність своїх почуттів. Блискучий піаніст, ансамбліст та акомпаніатор бере активну участь в музичному житті міста. Вже перший його сольний концерт привернув увагу місцевих любителів музики, хоча і перші виступи піаніста проходили в ролі тапера. Він грав на сцені, доки на екрані крутилися фільми. Та тонке відчуття музики давало йому змогу щоразу по-іншому озвучувати один і той же фільм. Саме тому глядачі йшли часто просто для того, щоб послухати божественне виконання як вже відомих творів, так і його власних доробків. Також Віктор писав музику до кінофільмів. Найвідомішим фільмом, де використано його музику, є «Загибель ескадри» 1934 року. Початковий задум був дуже масштабним.
Віктор Степанович мріяв, що це буде кіноопера, адже він дуже любив цей жанр. Композитор ретельно добирав уяві вокальні тембри виконавців, буквально жив цією ідеєю. Але до фільму увійшла лише незначна частина створеної ним музики, кілька разів скорочена і перероблена. З 1929 року Віктор Степанович постійно живе в місті Києві. В останні роки життя митець хворів. Незважаючи на заборону лікарів, він продовжує працювати. Восени 1938 року тяжка хвороба обірвала життя Віктора Косенка. Його поховано на Байковому цвинтарі. Про безсмертя митця дуже гарно написав Володимир Сусюра. Від нас пішов ти в морок ночі, де ні гудків, ні шуму трав, навік твої погасли очі, акорд останній одлунав. Та хай загине мить скорботи, не треба суму в наші дні. Вони живуть в серцях народу, твої мелодії ясні. Летять удаль шляхи залізні. Ні, ти живий, між нами ти, того, хто все віддав вітчизні. Не може смерть перемогти.